вечір. Ми продовжуємо ефір кримсько-татарського телеканалу АТР. В ефірі програма «Будун», яку сьогодні для вас вестиму я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. І в нашій студії є народний депутат позафракційний Віктор Чумак. Вітаю вас, пане. Доброго вечора. Ми почнемо, я думаю, що із теми, яка з'явилася там декілька годин тому. Юрій Віталійович Луценко, генпрокурор, заявив у себе на сторінці у Фейсбук про те, що вже підготовлено подання на зняття депутатської недоторканності з 3 депутатів. Євгеній Дейдей, Геннадій Бобов та Андрій Лозовий. Радикальна партія, Народний фронт та група відродження Віталія Хомутині. Да, подано за те, що є там спільна перевірка була САП, ГПУ і НАБУ, і є там якісь в них недоліки в електронних деклараціях. Чому треба віддати належне Юрію Віталійовичу? Це хорошому піар-супроводженню всієї його діяльності. От піар Юрій Віталійович виходить найкраще за все, тому що роль Генерального прокурора або Генеральної прокуратури у всій цій діяльності – це тільки підписати подання на зняття депутатської недоторканності. Все інше це абсолютно не відноситься до діяльності Генеральної прокуратури. Ну, наприклад, там звинувачення, говориться звинувачення про несплату податків, що, в принципі, перевіряється податковою поліцією або податковою міліцією, перевірялося раніше, і незаконне збагачення, що є підслідністю Національного антикорупційного бюро. Більше того, це ж перевіряє НАЗК, потім передається в Національне антикорупційне бюро. Але не можна віддати належне. Піар, Юрій Віталійович, спільно. Хоча спільним є тільки те, що він підписав подання, яке підготував спеціалізована антикорупційна прокуратура. Перше встав того капці? Так, без сумніву. Ну, Юрія Віталійовича тут виходить, хоча крупної риби взагалі немає, але так, по мілочовки. Хоча, в принципі, народні депутати – це вже нормальна риба. Але я просто не розумію, поясніть мені, а чому це треба робити в п'ятниці, після обіду, напередодні вихідних? Ні, ну я думаю, що це не обов'язково. Або з'явилося, одразу треба п'ятницю, це видати. Після обіду. Це, напевно, принесли йому сьогодні документи, він їх дійсно передивився, перечитали, там все, вивірили всі документи, що вони готували, тому що там же багато, там ще є ж подання щодо незаконного збагачення, там декілька народних депутатів, по-моєму, навіть було таке число до 18 людей, які перевірялися. Ну, точно були народний депутат Константіновський, Шуфрич, Котвіцький, здається. Так, можливо. Я не буду зараз називати там прізвище, тому що ми зараз бачимо чітко прізвище тих людей, у яких дійсно там з'являлися в декларації фантастичні речі. Тобто люди ніколи не працювали не в бізнесі, не на державній службі, ніде. Тобто от раз у них є з повітря з'являються там мільйони доларів в кеші. Да? Звідки взялися? Бабушка подарувала. Де бабушка? В Парагваї десь там згинула, невідомо де. Ну, от така ситуація. Як ви думаєте, чи будуть голоси за зняття недоторканності з цих нардепів? Я думаю, да. Але тут знаєте, що саме смішно, да? Що всі будуть кричати про політичне переслідування. Сьогодні вже, в принципі, виступали радикали і казали, що там у них є політичне переслідування. І виникає дещо парадоксальна ситуація. Я думаю, хто ж переслідувач? Переслідують Насірова, хто замовник переслідування? Невже ж ОПОБЛОК або опозиціонери? Грузинську мафію. Переслідують Мартиненка, грузинська мафія. Тепер переслідують Лозового. Це теж невідомо, хто там є замовником. Хто замовник? Напевно, президент. Але переслідують людей, які є в групі відродження, які, в принципі, є людьми президента, або людьми дуже близькими до президента, або є союзниками президента. І виникає питання, а хто ж тоді замовник всіх цих політичних переслідувань? Я так думаю, що тут виявляється, що замовником, напевно, тут виступає, дуже добре виступає український народ. От чесно вам хочу сказати, що ми замовник цих переслідувань. Ми ж всі хотіли з вами, щоб, в принципі, спіймали крупну рибу, посадили когось за незаконне збагачення. Крупна риба, це таке. Слухайте, ну ви вже, вам в руку палець в рот не клади, ви там по півруки. Вже народний депутат для вас не крупна риба. Ну, я думаю, що, звісно, якщо б посадили там прем'єр-міністра або президента не можуть, президент не може бути непідслідний взагалі до закінчення повноважень. Тому ситуація така, що це абсолютно нормально, розумієте? І я вважаю, що це показник якраз таки певної незалежності НАБУ в його праці. Пане Вікторе, щодо НАБУ, якщо ми вже зачепили цю тему, мусить Верховна Рада розглядати законопроект, який викликав такий шквал емоцій від антикорупційних активістів та від самого НАБУ, щодо того, що можна буде рішенням Генеральної прокуратури, грубо кажучи, закривати кримінальні справи, які є там
розслідуванні у НАБУ. Цей законопроект на якому етапі зараз перебуває і яка його доля? Позавчора він розглядався, вірніше так, його просто-напросто не розглядали, а про нього говорили на комітеті з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, і він відкладений. Я так розумію, що він відкладений в довгу шуфляду. Чому відкладений в довгу шуфляду? Тому що зрозуміло, що була там категорична негативна реакція і з боку громадянського суспільства, категорична негативна реакція була з боку там політиків, які розуміють, для чого це робилося, да? І категорична негативна реакція була з боку донорів і з боку західних союзників. Це і виступи послів Європейського Союзу, виступи послів Великої Сімки, МВФ. Причому дуже жорстко виступили і ще сказали про те, що ви ж там не забудьте, ви ж там нам обіцяли до травня дати можливості НАБУ проводити прослушку самостійно. А ви тут хочете його урізати в можливості взагалі проводити розслідування. Тобто була дуже жорстка реакція, тому я думаю, що цей законопроект 6220, про який ви кажете, він відкладений поки що довго шухляду. А хто взагалі його придумав? Тут ситуація дуже цікава. Розумієте, тут ситуація така, що те, що придумали його, скоріше за все, в Генеральній прокуратурі. Придумали як? НАБУ порушує кримінальні справи, до яких, в принципі, не може дотягнутися рука Генерального прокурора. Тому що там є процесуальне керівництво, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вони порушили провадження, і прокурор нічого не може зробити, Генеральний прокурор. Ну як же це так? Я ж такий тут великий, важливий, і всім слідством керую, і президент в мене в друзях, і я тут кум, а нічого не можу зробити. І головне, порушують проти людей, які дуже дотичні і близькі з президентом. І тому вийшла така ідейка, да? з метою захисту бізнесу від подвійних перевірок, подвійних справ, а така тема дійсно була колись. І вона існує досі. І вона існує досі. З метою захисту того, щоб бізнес не кошмарили там різні правоохоронні органи, тобто там порушила, наприклад, СБУ, передала, потім закрила справу, передала матеріали. Звичайно, просто приходить спочатку абсолютно податково, отримає гроші з бізнесу, потім приходить Ми давайте міліція, зробимо так, що якщо вже один раз справа судом закрита, то його ніхто не може перевіряти. В тому числі і НАБУ. Виникає така ситуація, бізнес взагалі не є підслідним до НАБУ. Ну, дивлячись чий. Ну, дивлячись чий, да. І скажемо, дивлячись в яких там розмірах і все інше. Але це не їх підслідність. Але їм взяли і перекривають взагалі можливості проводити слідство по їхнім клієнтам, по високопосадовцям, політикам, по тим людям, які там на державних компаніях отримали величезні там незаконне збагачення або там величезні хабарі і таке інше. От як з'явилася ця тема, розумієте? Ми давайте їм перекриємо тут. Якщо не можемо взагалі контролювати, що вони роблять, давайте ми зробимо таким чином, щоб вони взагалі нічого не змогли робити. Ми просто-напросто будемо паралельно відкривати провадження по тим же самим справам і закривати його там або в суді, або там в разі відсутності складу злочину, події злочину, таке інше. Враховуючи взаємодію з судовою гілкою влади, це дуже просто зробити. Абсолютно точно. Ну, тут всі це зрозуміли. Розумієте, тут ситуація така, що оцей, я би називав це корупційним реваншем. Це поки що не контрреволюцією, але все, що тут відбувається, да? Ну реально, я вам чесно хочу сказати, це, що відбувається останній рік, це корупційний реванш. Це явний корупційний реванш. Все це, що відбувається, це все йде в одному руслі. Да? Спочатку ми хотіли змінити систему подачі декларацій, обсяг подачі декларацій. Не вдалося. Да? Як же не шкодити? Давайте ми заставимо декларувати громадських активістів. Вони це переживуть, громадські активісти. Я сказав, що вони це переживуть, і ми колись це відмінимо, це дурна норма, бо вона не має дотичності до контролю за державними коштами. Вона абсолютно не має. Але головне, що система електронних декларацій зберігається, НАБУ поки що зберігається. Тут біда в нас величезна, тому що ці два органи, я їх, знаєте, як називаю? Я їх називаю суперсучасними літачками. Стелси, там, хочете, там, що хочете назвіть, там, рапторами, як хочете назвіть. Але є величезна проблема. Дві причини, які не дають їм хорошо літати. Заправляти треба. Да. І дві причини, які не дають їм хорошо взлетіти, літати і бомбити цих корупціонерів. І перша причина, яку можна подолати, і достатньо швидко подолати, це навчений персонал цих літачків. Да? Без команди екіпажу літачок не літає. А от друга причина дуже складна – це пальне. А якщо про персонал, це стосується керівників цих двох органів? Ну, я ж кажу, це ж не біда.
Цей поганий персонал, ми його поміняємо. Воно ж таке, воно міняється, це еволюція. Поміняти неможливо. Складно, дуже важко. Ви розумієте, що навіть, можливо, через еволюцію якусь ми її поміняємо. Ми все одно її будемо заставляти працювати. Вона все одно буде робити те, що потрібно. Все одно через громадянський тиск, через тиск політиків. Вона все одно буде робити. Ви свого часу відмовилися від Ну, того, і слава Богу, бачите, зробив. Ви уявляєте, щоб там зараз був, ви б мене запитували, а я б розводив би руками і казав би, що я можу зробити. На вашу думку, це все ж таки проблема органу чи проблема керівника? Ні, от я вам розказую проблему. Я кажу, що немає другої складової, це немає політичної волі. Немає пального. А яка може бути політична воля в НАЗК? А дуже проста. Перевіряєте собі декларації і все. Ні. А коли її викликають і кажуть, ні, стоп. А хто викликає? Давайте ти вже Я ж про це і кажу. У нас там ходить і в адміністрацію президента, і в РНБО. Там дуже близькі те, що вона люди. раніше ходила від Народного фронту, це нікого не турбувало. Тільки щойно вона перейшла, умовно кажучи, в адміністрацію президента почався гвалт. Ні, я б не сказав, що це почався гвалт. Розумієте, ми ж бачимо результат. Ми ж бачимо результат. Одне рішення блокується, друге рішення блокується, третє рішення блокується. Це ж не просто блокує там голова НАЗК. Вона ж, напевно, з кимось консультуємося. Ну, правда, є дуже серйозні, я бачу там неузгодження або дуже серйозне протиріччя з прем'єр-міністром, у пані Корчак. Ні, це добре, це нормально, це абсолютно добре, тому Це що якраз свідчення міграції від Народного абсолютно фронту. точно. про що ми говоримо. Це свідчення міграції якраз туди. От. І є ж зараз проект закону, мій проект закону, який передбачає абсолютно нову конкурсну процедуру для того, щоб перезапустити НАЗК. От, прийняти нову конкурсну процедуру і перезапустити НАЗК. Тому що те, що пропонує уряд, створити єдиначальний НАЗК з якимись уповноваженими там урядовими, це неправильно. Тому що колегіальний орган набагато складніше купити, зламати, переламати, ніж орган одноосібний. Да? Тим більше в такому вигляді, як пропонує уряд призначати. Там взагалі урядом фантастична процедура призначення. Комісія обирає безкінечну кількість людей, а уряд визначає сам, а прем'єр визначає сам, кого хоче. Дивіться, я пам'ятаю просто Ми засідання посоветувалися, я рішив. засідання комітетів, де була пані Наталя Корчак. Ну і взагалі з огляду на те, що ви кажете, що вона там є ручним керуванням, так і бігає радитися. У мене просто питання, чому на цьому комітеті, там, умовно кажучи, 2 години депутати снашалі, якщо можна так казати, пані Корчак за те, що вона там собі там виписала премії, але ніхто не говорив про те, що вона є в ручному керуванні в адміністрації президента. Хіба це не жахливіший факт, ніж те, що вона там отримує зарплату? Хоча це теж зрозуміло. Мене, на жаль, не було на цьому комітеті, тому я б дійсно запитував про те, що в принципі, чому функціонал не працює. Чому там не запитали в неї, коли вона була в ОП? Я не був на цьому комітеті. Я не був, на жаль, на цьому комітеті, тому що я не можу запитувати чому. Тому що, розумієте, депутати точно такі ж популісти, як і інші, і в тому числі депутати Це нашої гарна тема. Там абсолютно 100 тисяч зарплат. Тема, яка отримує підтримку громадян. Чому ви отримували такі гроші? А це дуже просто, чому вони отримували такі гроші. Розумієте? От і ситуація така, що об'єктивно вони їх не могли не отримувати. Тут ситуація дуже проста. Вони ж мали бюджетний запит. Перепрацювання там, Ні, абсолютно ні, Христина. Вони мали бюджетний запит. Вони мали бюджетний запит на повну кількість персоналу з НАЗК, на 300 з лишнім осіб, на 311 осіб. Там працювало в тому році 100 осіб. Тобто в них залишався фонд преміювання, в них був величезний. І ситуація така, що гроші, які йдуть по статтям, захищеним статтям на виплату заробітної плати, неможливо повернути назад в державний бюджет. Його треба віддати через фонд преміювання все одно на весь персонал. І в них залишалися кошти. І якщо б ці кошти вони не використовували до грудня місяця, так їх потім б забрали в державний бюджет. Вони просто-напросто їх просто тупо втратили. І така ж ситуація по всім центральним органам виконавчої влади. Всі це знають. Всі це знають. Само собою, що вони собі виписували величезні суми. Ну тоді або запит треба було зменшити, просто-напросто зробити менше запит, але це процедура, яка повинна була пройти через Верховну Раду. Верховна Рада повинна була зменшити бюджетне фінансування НАЗК. Або якусь іншу там зробити, премії робити своїм підлеглим. Хоча вони там теж їм робили величезні премії.
Скажіть, я ще зрозуміла про НАЗК, про НАБУ трохи поговорили, мало часу, хочу це все обговорити. Законопроект щодо санкцій проти Януковича і його оточення. Ви особисто голосували? Так, я особисто голосував. Так. Тут питання немає. Хоча в мене дуже величезна купа питань до цього законопроекту. Ну, по-перше, законом про санкції передбачається тут грань. Знаєте, тобто ми були на грані. Тобто законом про санкції передбачається, що цей законопроект застосовується до представників іноземних держав або до осіб, які фінансують терористичну діяльність. І тут ситуація така, що фінансування цими особами терористичної діяльності не доведено. Тут з точки зору грань. кримінального З точки зору права вона процесу не доведена. З точки зору політичної відповідальності, да, без сумніву, там ці люди однозначно ми знали, що вони фінансують ті і інші. І тому з точки зору політика, да, я абсолютно там виконав свій обов'язок політика, проголосував за це. З точки зору юристу, я розумів, що тут десь є таке не дуже. Але питання в іншому. Чому там немає осіб, які на сьогоднішній день дружать з Народним фронтом? Чому це абсолютно точно? Так. Чому там немає тих осіб, які сьогодні там дружать Але з є Народним там, фронтом? я знаєте, що я хочу вас запитати по самій Де процедурі. Злочевський, де Ахметов, де Льовочкін, де Бойко? Льовочкин дружить не з Народним фронтом. Ну, яка різниця, він дружить все одно з Петром Олексійовичем. Да, до речі, про дружбу Льовочкіна, так, Петра Олексійовича. Дивним чином не голосували певні депутати, ваші, мабуть, колишні колеги по групі «Удару». Ви знаєте їхні прізвища, так? А цих депутатів, 6, якщо я не помиляюся, їх асоціюють, ну я зараз Оксана Продан, Марія Матіос, Ольга Белькова, Віталій Чепінога, Наталія Гафонова. 5, так, помилилися. Їх, називають Там більше кулуарно. не голосувало. Ну, тут- Я кажу зараз про «Удар». Ми ж говоримо. Ну, я так. кажу з Удара, більше не голосував. Пацкан, здається, не А, голосував. ні, Там більше Пацкана не голосував. було. Там не було Палатного, Пацкана, Не там було, не було, да, там набагато але більше. всі Я були просто в залі, дивився але на не табло, голосували. і вони набагато більше. Сумсова не голосували. там. Чому ця От, група? ну, в принципі, Це так місточок від Льовочкін, Фірташ. ну, у нас можна робити, знаєш, теорію змови, теорію заговору. Ну, яка ж Тоді то яка ж розмова, тут, якщо коли все Фірташ очевидно, сидить у так. суді Відня і каже, що він фінансував Удар і Кличка. Ну, яка ж то можливо. І Я в ж залі тоді нічого не кричали буду. Кличко, Кличко. Ну, можна Час було голосування. на зворотник кричати Ахметов, Ахметов. Ну давайте тоді, да, ваша Я ж версія. не захищаю. Я Так, не так. маю відношення не до Фірташа, не до Ахметова, не до Кличка маю, але в принципі це опосередковано, скажімо так. Тому, знаєте, що я хочу сказати? Вони аргументували це тим, що вони там не бачили якраз таки Ахметова, всіх таких інших. Вони аргументували, що цей список, в принципі, створений, і це дійсно, між прочим, мені теж так здалося, він створений абсолютно штучно, і штучно створений на підставі особистих стосунків, Неприязних чи неприязних стосунків між представниками Народного фронту, а там Пашинський, там Тетяна Чорновіл, там були люди, які в принципі в цьому брали участь в формуванні цього списку, до цих людей. У мене теж до них неприязні особисті стосунки, але давайте будемо більш об'єктивними і розширимо цей список, тому що я маю набагато більше, до більших людей неприязні стосунки. А тут було так. Більше того, йшли такі підозри, що в результаті цих санкцій, я чую їх аргументацію, я просто сиджу в тому секторі і чую їх аргументацію. Це просто спроба через санкційні списки, через застосування санкцій віджати відповідні бізнеси на свою користь. Таке ж відбувалося, як бізнес Курченка, та ж сама БРСМ, ті ж самі заводи. Ми до сих пір не знаємо, куди поділися Ви гроші. переживаєте, що Фірташа нічого Ну, не да, буде. була тема з БРСМ на автозаправки. Ну. І де вони? Ну так ми до сих пір не знаємо, а то хто там був. Говорили, що туди причетний пан Пашинський. Де пан Пашинський? Де тема з БРСМ нафти? Куди поділися гроші 100 мільйонів гривень з Одеського банку Фортуна? Ми не знаємо. Він не одеський, він житомирський. Ну, він Житомирський банк, ну я маю на увазі одеська філія Фортуна, яка там, в якому акумулювалися ці гроші, про які розказував Секвараліць. Де вони? Ми ж не знаємо. І от виникає питання, що тут дійсно є підозри, знаєте, при всьому при тому, що ці люди абсолютно правильно повинні бути застосовані по відних санкціях, що є підозри, що через такі механізми, де група людей спробує знову ж таки відбирати чужий бізнес. Мені не потрібно, я не маю жодного бізнесу. Я проголосував за це. Але коли я бачу під прикриттям, ну, скажімо так, патріотичних лозунгів відвертий кримінальний розбій, ну, це не дуже неприємно. Але я хотів би ще повернутися до питань НАБУ. Є ще одна важлива тема, яку ми не зачепили, це призначення аудиторів.
Да. Тому що є дуже багато зараз заяв, знову ж таки, з боку активістів щодо того, що через Кабінет міністрів намагаються провести екс-генпрокурора Кіпру у якості аудитора НАБУ, а через Верховну Раду, знову ж таки, Найджела Брауна. На якому етапі зараз ця ситуація перебуває і як ви думаєте, вона завершиться? Ну, дивіться, у нас не відбувся минулий комітет, наш комітет не відбувся. Чому він не відбувся? Тому що на цьому комітеті ми повинні були обговорити кандидатури, ми не повинні були нікого обирати. Просто нам повинно було дати інформацію про ті кандидатури, які були подані на секретаріат, повинен був зачитати ці кандидатури. БПП злякалося, що у них на той час не було, в принципі, більшості для того, щоб прийняти відповідне їм необхідне рішення, і вони втікли з комітету, взагалі залишивши комітет без кворуму. Тому що якщо б, в принципі, вони прийшли, був би кворум комітету, але не хватало б для того, щоб протягнути, не дай Бог, якщо б ми поставили на голосування там Брауна або Шейського, не хватало б в БПП голосів, тому що не було просто людей фізично, тих людей, які б могли б дати. І вони втікли з комітету. І ми не могли обговорити. Тобто БПП явно, чітко буде тягнути далі Брауна. Для чого це потрібно? Дивіться, навіть якщо там буде людина з Кіпру. Петро Олексійович призначить свою людину, яка буде там, ну, так скажемо, за фасадом буде абсолютно нормально. Верховна Рада протягне Брауну. Все буде чітко. Тобто аудит, який пройде, дасть 3 голоси або добре, або погано. Але це будуть 3 голоси, повірте мені. Третя підтримує більшість. Да, і тут іде боротьба за те, щоб рішення аудиту було одноголосним. Тому що, не дай Бог, туди запутується якимось чином Марта Борщ, Роберт Сторч, Кастресана, Кеслер, і які скажуть, що ці 2 людей приймають там упереджені рішення, їм повірять набагато більше на Заході, ніж іншим. І тому ключовою умовою для влади є призначення аудиту із своїх всіх 3 людей. Щоб ніхто не зміг оскаржити. А 3 хто може бути? Ну, 2 це зрозуміло. Хто ці 2? Ну, я не знаю, це, можливо, це треба вже питати у Петра Олексійовича, кого він там буде шукати. Чи правда те, що Найджела Брауна привів Макар Пасянюк, фінансовий радник Порошенко? Поняття не маю. Це ж тайна за 7 там замками. Тому що, так, ви ж розумієте, що до цих пір ніхто не знає, тому що коли на засіданні Верховної Ради його запитали, а хто вас привів? Він сказав, ну я тут гуляв, я приїхав сам, я плачу за все сам, я прилетів сам, я тут от виключно сам. А як ви сюди попали? Ну, напевно, хтось знав про мої видатні заслуги. А хто ж тоді вас запросив? Ну, я не знаю хто, а хто вас сюди привів? І от коли ми почали просто-напросто, хто вас сюди привів? Кононенко. Тобто замовив перепустку, перевів туди-сюди, Кононенко. От вам відповідь на це, хто, в принципі, привів. Віктор Васильович, я чув іншу версію, хочу, щоб ви прокоментували. Ця версія полягає у тому, що Роберта Сторча громадські активісти намагаються просунути в аудитори НАБУ, тому що він має закрити певні питання по зловживанням можливим з донорською допомогою на створення НАБУ. Це правда чи ні? Ну, уявіть собі, оце вже за гранню, да? Там, наприклад, там американці хочуть там закрити свої ж самі зловживання, які за їх гроші хтось там щось зловживав. Тому що А чому вони що, не люди? Не люди. ні, почекайте. Вони зацікавлені найбільше в тому, щоб там була прозора система. Ну, хоча я скажу так, що вони, да, дійсно, зацікавлені в тому, щоб НАБУ зараз працювали. Вони туди багато вашу думку, вкладаються. американці використовують НАБУ як теж певний елемент своєї гри, або, можливо, навіть тиску на президента? Я не думаю, Порушуючи певні там... Я не думаю, що вони це використовують, але тут ситуація така, що вони принаймні можуть служити якоюсь певною, знаєте, такою противагою тиску, який може йти з боку там президента, з боку влади, наситника і на таке інше. Але з іншого боку, розумієте, Я, наприклад, чому я знаю версію так, що в НАБУ, наприклад, є справи на оточення президента, так? Є. Всі справи, так? І чому вони зараз не пропрацьовуються? Тому що є певні моменти, які проговорюються зі сторони політичні, зі сторони, ну і не лише
скажімо, там питання, наприклад, там інвестування або там ще щось, так, між американцями і в тому числі президентом. Вам ці історії відомі? Я от бачите, ви знаєте деталі такі, я таких деталей не знаю, а ви такі деталі знаєте. Я думаю, що ви теж знаєте. Я такі деталі не знаю. Дивіться, що я вам хочу сказати. НАБУ дуже сильний і дуже потужний інструмент на сьогоднішній день. Да? І коли ми кажемо, що там американці зацікавлені, ми зацікавлені, ми, в принципі, чомусь випускаємо із уваги Ситника. А Ситник виявився абсолютно не тією фігурою, на яку розраховував Петро Олексійович Порошенко. Він розраховував, що це буде абсолютно ручна фігура. Тому що всі ж вважали, що повинен був я стати, правда? Директором НАБУ. Пам'ятаємо тоді, так. Ви ж пам'ятаєте, так? Да? Всі вважали, що там все понятно, там Щемаком. Але Петро Олексійович більше за все боявся, що цією людиною стану я. Там навіть готові було припинити конкурс, а тільки під тиском американців продовжили конкурс. Щоб стало. І всі вважали, що от Ситник буде така компромісна фігура, дуже зручна для президента. А Ситник витримав. Розумієте, він витримав оцей тиск. І, напевно, витримав, і в тому числі не без, скажімо так, певних якихось гарантій з боку там донорів, які йому З іншого допомагають. боку, довелося розчути версію про те, що Ситник просто хоче ледь не стати президентом України. І використовує цю посаду для власного політичного піару, так само, як і Юрій Луценко. Ну і нормально, це ж абсолютно нормально. Так, якщо у випадку Ситника нормально, у випадку Луценка ненормально. Ні, ситуація, дивіться, в принципі, на сьогоднішній день Ситник не робить такий піар. Як Ситник, він не виходить з таким піаром, як Луценко. Не виходить. Не виходить з таким піаром. Але я думаю, що Ситник, бачите, Ситнику ще працювати. Він на цю каденцію навряд чи піде, а от наступну каденцію йому можна йти вже на президента, якщо він не працює. На цю каденцію, так би просто Юрій Віталійович вже ближче до цілі. Так, скоріше за все, так. А у вас є президентські амбіції? Який генерал не хоче стати фельдмаршалом? Розумієте? Який солдат не хоче бути генералом, а який генерал не хоче бути фельдмаршалом? Але, розумієте, друзі, в амбіції можна мати купу. І там ходити і з цими амбіціями там бавитись. Але для того, щоб піти в президента, в принципі, потрібно там декілька дуже серйозних моментів. Да? Треба мати дуже серйозний там політичний бекграунд, щоб тебе знали люди, і третє, щоб тобі люди вірили. І коли все це збігається в одній точці, в один час, тоді можна йти в президенти. Тому говорити про те, ідеш ти чи не йдеш в президенти, можна там місяців за 8-10 до президентських виборів, коли там поміряти всю соціологію, побачити. Так. А ви вірите в те, що будуть зараз президентські вибори? Як, в 19-му році. В 19-му. Тобто ви не вірите в цю всю історію заговора про те, що будуть вибори в жовтні, там десь восени? Восени цього року. Ні, ви що, смієтесь? Президентські, дострокові? Та ви що? Слухайте, Петро Олексійович ніколи не піде на дострокові. А вигідно нав'язувати всю цю історію? Ніколи. Ми вже 3 роки обираємо дострокову Верховну Раду. Ні, зараз просто дуже активізувалися ці всі чутки про президентські вибори. Активізуються люди, які, в принципі, хочуть трохи заробити. Да? Політтехнологи, політспеціалісти, які хочуть заробити. Всі ж починають скакати, ви тут вибори. А давайте просто-напросто подивимося з точки зору, хто може оголосити дострокові президентські вибори? Тільки якщо Петро Олексійович піде дострокову відставку самостійно. Він ніколи це не зробить. А чому він це не зробить? Йому ж вигідно зараз це зробити. Хто вам сказав, що йому вигідно? Поки він ще має там 13-15% рейтингу. Тому що просто ніхто не заявив про інше, а ви уявіть собі, що зараз з'явиться альтернатива якась. Просто, Хто? Так будь-хто. Ви зрозумієте, що зараз всі сидять в кущах. Юлі, з якими можна думати. Зараз всі сидять. До той же самий Ситник. І в Ситника вкладають купу грошей, всі люди там, хто є. І в Ситнику розкручують це. Або той же самий Вакарчук. Або той же самий хто завгодно. Ви зрозумієте, що... Про яку незалежність НАБУ ми тоді говоримо? Якщо ми всі розуміємо, що Ситник будує політичну кар'єру. Перестаньте. Я нічого не кажу. Я просто кажу вам про вірогідність подій. Ми говоримо зараз не про Ситника, а про президентські вибори. І ми говоримо про зовсім іншу із періодику подій. І зовсім інші події. Ситник працює на своєму місці, і хай на здоров'я працює. Я не вірю, що Петро Олексійович піде на вибори достроково. Розумієте? Ніколи не повірю про те, що він піде на це достроково. Людина ніколи за 2 роки не відмовиться від своїх повноважень з ризиком для себе. З ризиком. Це ризик, все одно залишається. Ризики будуть меншими? Але це буде 5-річний термін. Але до 19-го року це буде 5-річний термін. Сформована вертикаль, сформовані всі інші. Хоча я впевнений, що він програє хоч сьогодні,
хоч в 15-му році. Пане Вікторе, 19. коротке питання. Наступного тижня пленарного має бути розглянути звіт уряду. Ваш прогноз, чи затвердять звіт, та чи не буде поставлено питання про відставку Гройсмана? Ні, питання буде представлено про відставку, все одно ж хтось буде подавати таку постанову, проєкт постанови А хто такої це буде? точно буде. Від кого? Це може бути від Опоблоку, від Радикальної партії, від Самопомочі, від кого завгодно, від Батьківщини, обов'язково від всіх цих політичних сил буде проєкт постанови. Просто він не набере необхідної кількості голосів. От і все. Немає голосів за. Ну, за відставку немає на сьогоднішній день. Пане Вікторе, мусимо завершувати. Дякую, що ви Дякую. знайшли час прийти до нас до студії. Це був позафракційний народний депутат Віктор Чумак. А ми ж повернемося до вас за декілька десятків хвилин. Буде цікаво, тож не перемикайтеся.